Благодійний проєкт на 120 осіб. Що організували дівчата та як допомагають українцям вистояти? Дізнаємося від Кіри Мазаних. Ось така генераторка ідей і експертка з продажів. Кірочко, дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Знаю, що ви багато берете на себе, багато чого організовуєте. І ось зараз таким чином вам вдалося це зробити. Що то за проєкт? Розкажіть про нього трошки більше. І яку він мав міць, на ваш погляд. Доброго дня, Юлечка, дякую, що запросили. Я взагалі така людина масштабу, і я просто в один момент, я прокинулася о 4-й ранку, розумію, що мені потрібно зробити цей великий проєкт. Тому що мені здалось трошки, що деякі українці, може, трошечки почали якби не те, що забувати, да, що війна, але хотілося якось нас об'єднати і зробити це дійсно масштабно. І не просто, да, щоб люди зустрілися, а прямо отримали класну користь для свого бізнесу. Тому що ми давали дійсно класні інструменти, люди прям, у нас такий був величезний екран, люди прям робили скрін, вони прям це могли прийти додому і зробити в своєму блозі, да, це внідрити і отримати дійсно класний результат. Плюс дуже після ковіду, після того, як всі роз'їхалися, класно, знаєте, це прийти, привіт, пощупати один одного, о, Боже, ми не бачились, хтось тільки приїхав, хтось вже давно приїхав. І це дійсно було дуже класно, і найголовніша цінність для мене, що ми зібрали дійсно дуже класний великий зал. Люди писали в той же вечір, дівчата, давайте робити ще таке, тому що, в принципі, таких масштабних, ну, от за останній час не було. І це дійсно дуже підсилило людей, вони просто підходили, казали, я просто вам дуже дякую, що ми змогли прийти, що ми змогли просто об'єднатися, побачитися. Плюс ми зібрали 36 тисяч гривень, ми відправили це у офіційний фонд Маші Єфросиніної, тобто ми ще розуміли, да, що треба в таку офіційну, якби відправляти в офіційний фонд. Щоб не було до нас питань. Ми, до речі, бачимо вже, як що відбувалося і як це, скільки людей зібралося. Знаєте, я завжди дивуюся тим людям, які мають оці можливості, організувати це взагалі не так просто. Ви, як організаторка, досить добре справляєтеся з такими питаннями і запрошуєте різних спікерів. Так? От, хто був з гостей і про що вам вдалося дізнатися більше і яку цікаву, корисну інформацію люди понесли додому і нею потім могли користуватися. Да. Це дійсно нелегко зібрати людей, тому що, в принципі, ми збирали без реклами, лише свої аудиторії. Були дійсно класні, надихаючі жінки. Була в нас жіночка, в них є Карель Бренд. Це бренд великий в Дніпрі, в Україні. Тобто в них є магазини і в Дах, і в Каравані, якщо не помиляюся. Вона розповідала, як вони відкрили, що в них на зараз є. Тобто вона розповіла тим, хто хоче відкрити або зараз на цьому етапі, да, що робити з цим. В нас була ще дівчина-стиліст, вона дійсно теж зірковий стиліст, дала класні цікаві поради, взагалі, як вона дійшла до того, що в неї зараз є. Була психологиня-блогер, ми з нею дуже часто працюємо, Регіна Голуб, і вона, знаєте, от підсилила людей, от саме особисті бренди, тому що ми взагалі всі знаємо, що треба якось проявлятися, робити, але чомусь ми не робимо. І вона от розказала, чому ми це не робимо. І була дівчина, яка зібрала за 2 місяці просто там 15 тисяч людей в себе в блозі завдяки Reels, вона розповіла класні фішечки. І була також у нас сексолог, яка, знаєте, підсилила жінок взагалі, да, інформацію. Жіночу, ну, тобто, енергію розкрила. Да. Тому це дійсно ми з усіх сторін підсилили жінок, і ми зараз думаємо про те, що будемо ще робити, але вже візьмемо навіть чоловіків в нашу команду. Я якраз хотіла запитати, чому без чоловіків, чи ви не так вийшли, не пускали чи що? Ні, мені, до речі, потім писали, казала, чому ви чоловіків не взяли? Я така сижу, думаю, все, дівчата, я вас зрозуміла. Ну, треба щось таке для дівчат, подеколи такі особливі теми, вони не повинні торкатися чоловіків. Тут теж важливо, щоб чоловіки якось мали якийсь занавіс, приходили тоді, коли можна. Так, ну ми так, знаєте, обережно, і так дійсно їм було дуже корисно, там теж у нас були, до речі, чоловіки, тому що було багато
багато про бізнес, тому вони теж до себе почерпнули багато. Угу. Ну, ми бачили по фото, що чоловіки там десь також є. Ну, небагато, але вони є, так. Регіна також була в нашій студії, вона багато чого розповідала, цікавого про те, що як людина може трансформуватися і що їй для цього потрібно, так? Зараз у війну потрібно, мабуть, шукати якісь резерви в себе, шукати ті можливості, на які раніше ми не звертали увагу. Да, ось я якраз хотіла вас запитати, бо ви так багато чого генеруєте і вмієте з бізнесом зробити те, що потрібно людині, щоб це були прибутки, щоб це були результати, що саме не вистачає людям для того, щоб вони могли працювати вже з тим. Іноді, ви знаєте, не вистачає просто якоїсь підтримки, тому що багато експертів, вони є, вони дуже класні, дійсно, але вони сидять і думають, ну я, мабуть, недостатній експерт, да? І як от любить казати Регіна Голуб, що от хто тобі повинен дати грамоту або медаль, щоб ти зрозумів, що ти класний? Навіть малесенькі якісь твої досягнення, це теж дуже класно. І от коли приходять експерти, ми кажемо, дивись, і отут досягнення, і отут, дивись, скільки ти людям допоміг, і скільки ти можеш допомогти, тому що люди ж сидять, думають, боже, ну де ж мій експерт? Навіть якщо він маленький, але він може допомогти якійсь людині. І тому, коли просто от підтримуєш людину і даєш їй, наприклад, хоча б там 5 інструментів, вона йде і робить їх, вже є класний результат. А, дуже чи класно. Можна зараз поділитися з інструментами? Чи то така вже закрита інформація? Ні, взагалі, я вам скажу чесно, всім розповідаю, що взагалі інформація плюс-мінус однакова в будь-яких нішах. Ви її отримаєте чи від мегаблогера, чи просто від людини. Але вона плюс-мінус однакова. Єдине, що, знаєте, от є свої вчителі, коли там, наприклад, я скажу, да, людині, вона, о, клас, піду зробить. Або хтось інший скаже, вона подумає, ну, окей, я потім це зроблю. В принципі, інструменти є... Не авторитетні. Так, да, ну, знаєте, от у кожного, хтось від когось почує свої слова, знаєте, о, все, я йду робити. Тому, в принципі, основне це що? Це знати дійсно глибинно свою аудиторію, тобто розуміти не просто в сторіс неї запитати, а що вам, а де ви живете, а скільки вам років, а прям глибинно розуміти, тому що з приходом війни змінився ринок, змінилися люди, да, в них змінилися свої цінності, це дійсно так. Знати аудиторію, знати, який продукт їм продавати, тобто не думати в голові, от ми придумали, о, класний продукт, піду його продам, а ви виходите продавати, він не продається. Не тому, що ви поганий експерт, а просто людям трошечки треба було докрутити з іншої сторони зайти. Тобто вони на зараз, наприклад, щось інше купують. А далі упакувати сторінку, щоб людина розуміла, до кого я прийшла, чим мені людина може допомогти. Тобто за 3 секунди людина прийме рішення, чи я залишаюсь, чи я розумію, чи я не залишаюсь, я виходжу. І четверте, йти продавати. Як це не буде ну, звучати, да, але багато експертів забувають продавати. Вони сказали, що у них є продукт, і думають, все, я буду сидіти і чекати. Всі ж знають, дуже багато людей в Інстаграм, і люди забувають, що у вас, який продукт, тому це ще класно. А як, нагадувати, але ж не нав'язливо. Ні, нагадувати, знаєте, в форматі презентації, наприклад, там, да, який формат продукту, для кого цей продукт, який ви результат отримаєте, чому, наприклад, моя послуга унікальна, не унікальна там у всесвіті, а саме мій підхід, чому унікальний, і у вас вийде результат. І, наприклад, хоча б там раз на тиждень просто робити як презентацію продукту. Тобто ми не кажемо, що гей, давай купи мене тут там якась знижечка. Ні, просто адекватно казати, що в мене є отакий отакий продукт, він тобі допоможе тим-то і тим-то. Угу. Ну так, якщо інформації буде багато і людина, можливо, побачить користь, а не вашу зацікавленість, щоб на вас, щоб заробити, так? Ні, знаєте, ні, це ні, тут це так. Людина просто зараз купляє результат, і ти їй кажеш, дивись, в мене є продукт, я тобі можу цим допомогти, да? А у людини є запит, і вона розуміє, що це їй допоможе. Тобто, це, знаєте, наше з 90-х, ой, давай тобі щось на тобі там щось там продам. Ні, в мене є продукт, в тебе є запит, все, я тобі його продаю. Тобто тут все, знаєте, нормально, все окей, все безпечно. Зараз вже став чистим ринок, так, на ваш погляд? Так, да. Зараз люди ж дуже змінилися, розумієте? І от ми продаємо на цінності людей. Тобто прям приходить людина, ми не кажемо, о, дивись, у нас є такий продукт, давай. Ми спочатку питаємо, що би ти хотів отримати, да? І потім кажемо, ага, ми зможемо закрити ці твої потреби. І тільки потім ми їй щось пропонуємо, а не просто, яка ціна, там, наприклад, там, не знаю, $200, да, ні, все, йди. Тобто це от зараз цінність людей, це взагалі дуже-дуже класна річ. А чи ви були за кордоном? Я маю на увазі цього разу, чи поїхали, чи не хотілося б вам десь продовжувати свою діяльність і, можливо, шукати ті ринки, шукати тих інших людей? Вам тут в Україні краще?
Да, так? Ми знаєте, це така була нав'язлива штука, що десь там краще, ми поїхали. Ну, я з дитиною була, в мене було найперше це дитина, безпека дитини. А ми дякую взагалі всім. Ми були і там, не буду казати всі країни. Ну просто що дякую взагалі Європі. Це дійсно люди нас дуже підтримали. Але коли ми подивилися, пожили там, ми просто кожен день такі сиділи, думали, ну. Я вибачаюся, типу, що відбувається? А чому? Кірочка, розкажи трошки більше, щоб ми розуміли, про що йдеться. Про що йдеться? Ну, давайте так, трошки в основному, щоб ми не дуже, так. Наприклад, сфера послуг, да? Тобто саме якість послуг, це неважливо де, в ресторані, там, б'юті, ну от просто ти приходиш і такий розумієш, що ти заплатив гроші ще більше, ніж у нас, і ти нічого не отримав. І я, наприклад, себе відчувала, як трошечки, знаєте, обманута, ну, тобто, як це? Я в Україні, мене і оближуть, і обійдуть, і що вам там, да, і чайок, і водичка. Далі, сама, да, там, наприклад, заходиш там в супермаркет, він то не працює, то ще не працює, то вже не працює, ми просто не могли купити продуктів. Наприклад, в кафе, да, там до тебе один раз підійдуть, або там ще якось... не буду називати країну, покривить лице, і ти таки сидиш, думаєш, ну, блін. І от просто в кожному моменті ти розумієш, як в нас класно. Кір, а як ви думаєте, чому так сталося, що Україна настільки потужна країна і ресурсно, і у нас дуже багато фахівців у різних напрямках, але ми чомусь думали, що там краще. Я теж про це думала, а я думаю, що це все-таки зв'язано от з політикою, з... з влиянням, да, отієї країни, що нам нав'язували. Я ще постійно у своїх друзів запитую, кажу, хто нам нав'язував, що там краще? Да, там дуже гарно, там дуже красиво, дійсно, це дуже класно. Але от коли ти пожив там і розумієш, що тобі, щоб викликати швидку, наприклад, для дитини, в мене була така ситуація, я стояла, плакала просто на рецепції, кажу, ну ви що? Вони кажуть, а що таке? А що ацетон? А що таке ацетон? Вони так дивляться на нігті, типу, який ацетон у дитини? А в нього був ротавірус, і ацетон дуже піднявся. Ну, тобто, тому ти дуже цінуєш, і мені здається, краще, я не знаю, ну, немає. А бачите, українці їздили, відпочивали, багато де подорожували, і ніби бачили інші країни, але не бачили зсередини. Да, і виходить просто, що ми якусь обкладинку для себе зрозуміли, що вона там десь була, і хотілося тієї обкладинки, але не розуміли суті. Да, коли ти просто, просто поїхав, це одне, а коли ти прям оформлюєш картки, документи, знаєте, якось лінівець в мультику. Ставиш штамп і просто думаєш, господи, скоріше. А в нас тут Дія, раз, вони такі, що таке Дія? Ну, тобто, це дійсно обкладинка і пожити це різні речі. І в нас Україна, звісно. Кір, супер. Ну тепер у вас є, мабуть, справді ціль змінити в Україні те, чого мене вистачає, так? Є якась ніша, якою підсилити. Ви займаєтесь? Підсилити, краще добре. Підсилити, да. Тому що дуже багато людей, ну таких класних в нас, ну Боже. Ну, ми ще недавно їздили, тільки приїхали з Франції, з Парижу, і от дуже все класно, а от самі люди, знаєте, ми навіть коли вийшли в Польщу, ми такі, Боже, ми вдома, самі люди, знаєте, і у нас от такі класні люди, і просто хочеться їх підсилити, просто дати їм інструменти, забрати оцей базар, вокзал якийсь з ніші Інстаграму, це, знаєте, там карти. Картинка і не картинка. Вчора я проводила консультації, мені люди кажуть, Боже, а ви така ж, як в Інстаграмі. Я кажу, та ми всі, ну, ми адекватні, класні люди, тобто все окей. І хочеться просто підсилити людей, щоб вони заробляли, щоб вони почували себе класно, розуміли, що вони класні експерти, а не щось з ними не так. Просто не вистачає інструментів. Інструменту не вистачає, так? Ну, це найбільша проблема. Да. Але все ж, скільки можна заробляти? Ну, я так в цифрах скажу, достатньо будемо говорити, тому що для кожного своя цифра, але от скільки людині зараз треба, щоб достатньо, і чи можливо це робити у війну? Тому що ми ж розуміємо, що зараз ризиків дуже багато. Ну, давайте говорити, наприклад, про Інстаграм, так як там я працюю. Коли ти, наприклад, просто да, експерт, ти там не розвиваєш свій особистий бренд, ти просто продаєш якісь свої продукти, навіть на охопленнях. Ну, давайте так, от 140 людей ми робили у війну у вересні запуск. Ніша психологія, просто щоб люди розуміли. Ми зібрали людей, там, якщо не помиляюсь, 18 чоловік, це на 8 тисяч доларів. 140 людей в обсязі в Інстаграмі. Ну, тобто, і це не було егей, давайте купіть. Це було просто донесення інформації, тому що я вас підсилю, в мене є продукт, і все, тобто можна класно. Якщо, наприклад, ти будеш розвивати свій особистий бренд, будь ласка, це і онлайн-зустрічі, це і офлайн-зустрічі, ну, тобто, чесно, немає якогось максимуму, ну, от просто, чесно, навіть у просто людей, от я не мега-блогер, в мене там не дуже багато підписників, але просто, ну, можеш заробляти от скільки ти хочеш.
Тому тут немає такої ще, знаєте, типу, якщо в тебе там не більше 10 тисяч, ти типу не дуже. Мені дівчина каже, а я от не думала, що якщо мало підписників, ти можеш бути класним експертом. Як люди думають, і це потрібно розуміти. Це стереотип. Так, це і стереотипів у нас достатньо. Я думаю, що вони будуть час від часу проходити свої етапи, так, і відсіюватись. І ми врешті-решт зрозуміємо, що те основне, те надійне, що повинно бути з нами, воно працює, і воно працює надовго. Не якийсь маленький проміжок часу, не на картинку, а на справжню суть, якою ми повинні жити. Да. І найголовніше, що зрозуміти, що зараз немає в нас, українців, конкуренції. Як на мене, ми зараз всі партнери. Будь ласка, пишіть, якщо треба якомусь блогеру щось питати, напишіть, ну, нічого ж від цього не буде. І це класно, коли люди пишуть, а там підкажи мені в чомусь. Тому що ця конкуренція, знаєте, а там вона там така чи така. Зараз всі, ми всі разом, ми всі партнери, і в цьому наша сила. Кіра Мазаних сьогодні була в нашій студії. Я вам дуже дякую, що прийшли. Приємно було поспілкуватися, дізнатися. І багато інструментів ви про них розповіли. Мені хочеться, щоб люди користувалися і знали, що вони варті того, аби справді бути експертами. Зустрінемося за декілька хвилин.